На цьому манекені ми відпрацьовуємо це оцінку пораненого, тому що тут є різні види поранення. Також це критична зупинка кровотечі способом накладання джгута турнікета. Навчання до медичної допомоги організували для цивільного населення. Заняття з тактичної медицини провів сержант Збройних сил України Володимир Грицина. Я планував це навчання дати декілька тем. Перша тема – це вміст аптечки, яку можна зібрати самостійно. Також це медичні протоколи, які використовуються як в Збройних силах, так і в цивільній парамедицині. І також це використання підручних засобів, які є в кожному домі для елементарного надання домедичної допомоги. На захід зареєструвалося 150 учасників. Для них запланували 4 заняття, розповів координатор Максим Черкашин. На перше прийшли півсотні тернополян. Навчання безкоштовні за добровільні донати на армію. Це є така школа, такий проект, в рамках якого ми будемо протягом певного терміну проводити освітні заходи для тернополян різноманітних тематик, які їм цікаві, це і медицина, управління дронами, поводження зброєю, різноманітні теми, які допоможуть їм адекватно реагувати на різні ситуації, які, власне, сьогодні можуть виникати або виникають. Тернополянка Олена Комбуль розповіла, що працює у школі. Набуті під час занять знання планує передати своїм колегам та учням. В теперішній час для нас це є дуже актуально і корисно. Для себе я дізналася дуже багато нового, хоча я медик, але іменно військово-тактична медицина для мене – це щось нове. І такі навички, які нам сьогодні показали, вони дійсно дієві і актуальні. Тернополянин Богдан Ремізович каже, проходив навчання з домедичної допомоги і раніше. Ношу завжди з собою аптечку великого формату, маю її в машині. Для мене важливо нею користуватися, тому що це людське життя, його треба зберегти. Прийшов сьогодні на ці курси, щоб чим більше навчитися, чим більше мати, тому що її просто з собою носити недостатньо. Долучитись до навчань можна, написавши організаторам на їхні сторінки у соцмережах. Лілія Лобур, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.